Актори Дніпропетровського молодіжного театру «Вєрім» стали самогубцями. Одноіменна п'єса тепер у їх репертуарі. Попри самовбивчу назву, це комедія. Шліфували виставу «Як дитину» 9 місяців. 13 лютого – прем'єра. А на День закоханих «Вєрім» планує закріпити успіх. Наступні покази плануються на 20 і 27 числа. Але вже навіть на ці дати половину квитків розкупили. Вистава триває 2,5 години, в ній задіяна вся трупа муніципального театру. П'єса Миколи Ердмана дуже відома, вона про розгубленість звичайної людини в умовах докорінних суспільних змін. Акторський колектив вважає тему актуальною і злободенною. Хоча Ердман написав свою комедію у 1928 році, почуття героїв саме сьогодні близькі багатьом українцям. За сюжетом головний персонаж Семен Поцікальніков має лежати в труні. Але забобони не спиняють ентузіазму акторів. Що ви? Це ж гра. Це ж гра, тому мені в інших спектаклях приходилось і застрілюватися вже, і душили мене. Так що, в общем-то, лежати в гробу – це нормально для артиста. Граю роль Поцікальнікова Семена Семеновича. Это... Главный герой недоволен своей жизнью, недоволен тем, что происходит в стране и тем, как он живет. Один из таких людей, наверное, я и сам в какой-то степени. Пьеса «Самоубийца» – это великая и малоизвестная пьеса. Вот такова ее судьба, такая ее биография, потому что Николай Робертович Эрдман написал ее в 1928 году. И ее тут же запретили, никто ее не видел до 90-х годов. Самого Эрдмана там спустя несколько лет арестовали. Мы его все знаем как автора замечательных мультиков. Да? «Поели можно и поспать», «Дюймовочка» — это его мультфильм.